Міжнародний виставковий центр готовий до Євробачення. У цьому переконаний прем'єр Володимир Гройсман. Він приїхав подивитися на головну арену конкурсу. І як оцінив підготовку, розпитаємо в Олени Близнякової. Вона на зв'язку зі студією. То що сказав прем'єр, Олена? Ми зараз у міжнародному виставковому центрі, а конкретніше у прес-румі. Саме це буде основною локацією для роботи журналістів. І саме сюди, на лівий берег до МВЦ, вже завтра почнуть приїжджати учасники цьогорічного Євробачення. Нагадаю, що цього року у конкурсі братимуть участь представники 42 країн. Аби перевірити підготовку МВЦ до цьогорічного конкурсу, приїхав сюди сьогодні і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Пройшовся залами, подивився і на сцену, і посидів у грін-румі, подивився на технічні приміщення і, власне, заявив, що роботою задоволений та впевнений, що МВЦ готовий до Євробачення. Хтось говорив про те, що Україна не встигне підготуватися. Я пообіцяв, що ми підготуємося. І сьогодні ми бачимо на власні очі, що все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену. Зараз тут проходять репетиції ведучих та статистів. До речі, цього року волонтерів набрали 900 людей. Всі вони займатимуться різними справами. Це і логістика, і безпека, і робота з пресою. Ба більше, організатори цьогорічного Євробачення запевняють, порівняно з Євробаченням 2005 року, цього року видно, що Україна зробила крок вперед та розвинулась. Пропоную послухати. Я був тут у 2005-му, коли відбувалося Євробачення в Україні. Мушу визнати, чимало змінилось, тому що сам масштаб шоу збільшився втричі. Це стосується світлового, звукового та відеообладнання. А ще більше делегацій приїжджають з різних країн. І тепер не один півфінал, а два. Тому шоу змінилося абсолютно. Єдине, що незмінне – це дивовижно красивий Київ. Я хочу нагадати, що вже 7 травня відбудеться церемонія відкриття із червоною доріжкою. Потім на Київ очікують два півфінали та 13 травня заключний фінал Євробачення 2017. Цього року Україну представлятиме гурт «Оторвальд». Вони виступатимуть одразу у фіналі як команда від країни-господаря цьогорічного конкурсу. Олена Близнякова з Міжнародного виставкового центру. Прем'єр перевірив підготовку до Євробачення.